У селі Андріївка Чемеровецької ОТГ тепер є водогін. Його проклали за гроші обласної програми «Питна вода». Коштував він 1,5 мільйона гривень. За умовою співфінансування об'єднана тергромада виконувала будівельні роботи власними силами. Ми проклали вже 8 кілометрів цього центрального водогону, під'єднали 103 домогосподарства. Ну і народ задоволений, тому що є якісна вода. На сьогоднішній день ще 3 кілометри треба проставити центрального водогону. На обійці в хаті жительки Андріївки Олени Пухальської тепер теж є вода. Її домогосподарство – одне із 103, які під'єдналися до прокладеного водогону. Купаємося. Стиральну машинку маємо. Коштувало родині Пухальських під'єднання до водогону 3,5 тисячі гривень. За круг, за підведення, ну тільки то, що, і за те, що трактор нам тут копікопав. Один кубометр води коштуватиме для населення 8-9 гривень. Пухальські тримають корову, кози, свині, гуси, індики, нутрії і вдень використовують не менше 50 літрів води, поки не платять за енергоносії. Це робить місцеве приватне підприємство, яке уклало соціальну угоду. І ми обслуговуємо цей водогін. Це буде так, скажімо, подарунок від нас для села. Це невеликі кошти. На зараз це там декілька тисяч гривень в місяць за електроенергію. Поки що так. Значить, ми зробили наголос про те, що необхідно зареєструвати комунальне підприємство, необхідно поставити лічильники, і це робиться. Але на початкових етапах, да, запуску цього проєкту, ми платимо за всіх, не ділячи водоспоживання нікому. Але в майбутньому водоспоживання має бути розділено між споживачами. Зі слів Олександра Борейка, за гроші підприємства збудували водонапірну вежу за 200 тисяч гривень та в майбутньому обслуговуватимуть її. Нагадаю, в Чемеровецькій ОТГ цього року водогони прокладають у 14 селах. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.